Кілька слів про життя на максимум. Насправді це дуже класна штука. Це говорить людина, яка йшла туди, яка думала, що це секта. Це насправді не секта, не треба слухати негативні відгуки. Ну, вона є всюди, але потрібно робити свої висновки. Йшла я туди з метою для дізнатися нові якісь знання, відкрити якісь нові цінності. Насправді пропустила дуже багато емоцій, які я навіть не думала, що вони в мене є, що їх можна настільки відкрити. Олена дуже хороший лектор, вся команда дуже великі професіонали, і насправді не вони впливають на тебе, щоб ти змінив свій розум, а ти сам змінюєш цей розум. А іншим людям було цікаво? Дуже цікаво. Я за собою зауважила, так як я була наймолодшою там, коли я прийшла, люди були просто в депресії. Я думала, вони з похорону вернулись. Ну, типу, я далеко не така прийшла, але інші люди були такими. Насправді в них був стікляний погляд. Потім ми працювали в малих групах. І вчора я тільки приїхала, було якраз прощання, і люди кардинально змінились. Вони типу щасливі стали, готові змінювати своє життя. Дуже дякували, прям на максимум. Круто. Дуже.